Вітаю, ви дивитесь «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми коротко і відверто оглядаємо зі Львова найважливіші теми, новини і події понеділка 20 грудня. Гострі дебати навколо бюджету міста сьогодні відбувалися у міській раді Львова. Вирішили зекономити на всьому. Видатки на електронний квиток відклали на потім. Замахнулися і на заходи до вшанування 10-річчя Шептицького. Обговоримо деталі гарячого засідання у ратуші. Львівські депутати можуть бути причетними до скандалу із домаганнями у Польщі. Інцидент відбувся на зустрічі львів'ян із колегами з міської ради Кракова. Дізнаємось обставини і можливі наслідки цієї ситуації. Порошенко під підозрою у державній зраді. Екс-президента вважають причетним до постачання вугілля із тимчасово окупованих територій України. Поглянемо реакції на цю справу. Сьогодні на позачергову сесію зібралися депутати Львівської міської ради. Більше 4 годин вони сперечалися про найважливіше питання року – бюджет Львівської громади на наступний рік. І сталося диво, кошторис таки ухвалили. Його розмір майже 14 мільярдів гривень, які охоплюють загальний фонд видатків і бюджет розвитку. Загальний фонд – це прибирання, поточні ремонти, інфраструктури, утримання шкіл, садків, соціальний захист тощо. А бюджет розвитку депутати ще не поділили. А це вже капітальні ремонти, будівництво, закупівля обладнання для лікарень, наприклад, проекти громадського бюджету. Отож, головний крок зроблено, але дуже цікавим є не сам факт успішного голосування за цей бюджет, а те, як саме його сьогодні обговорювали і приймали. Все відбувалося у гарячих дискусіях, засідання перетворилося на бенефіс голови депутатської комісії фінансів і бюджету Наталії Шелестак, яка нескінченно озвучувала все нові правки і нові пропозиції щодо скорочення видатків. Подекуди ініціативи, які лунали від депутатки Варти, доводилось зупиняти не лише мерові Андрієві Садовому, але й голові фракції Європейської солідарності Петрові Адамику та іншим депутатам. Якщо коротко, то всі зауваження від Наталії Шелестак полягали у жорсткій економії і підзвітності чиновників депутатів. І саме так сьогодні скоротили фінансування електронного квитка. На думку депутатів Варти, Шелестак та Ігоря Зінкевича, гроші на цей важливий проект виділяти поки що не можна, бо, мовляв, програма його реалізації недостатньо детальна. Тобто депутати не розуміють, у які терміни будуть запроваджувати еквиток і скільки це на кожному етапі буде коштувати. Тому виділили лише 1 мільйон гривень до кінця січня, а ще 399 мільйонів, про які просили управлінці міської ради, залишаються у резерві. А це означає, що наприкінці січня на еквиток знову доведеться просити грошей у тих же депутатів. Чиновники завалили так називаємо домашнє завдання. Ні програми щодо зміни маршрутів, ні програми щодо коефіцієнту, ні програми, яка мала би бути цього введення електронного квитка. На жаль, депутати до сьогоднішнього дня навіть на чергову комісію отримали лише водичку. Тому програму нема можливості голосувати депутатам Львівської міської ради, враховуючи те, що немає розуміння, куди ті кошти підуть. І подібні суперечки сьогодні виникали не лише через електронний квиток, але й по багатьох дуже важливих питаннях. У Наталії Шелестак не закінчувалися пропозиції перекинути у так званий загашник, це її особистий винахід, такий термін, все нові мільйони із бюджету. Чиновники розуміли, що випрошувати ці гроші доведеться потім мало не на колінах. І більшість пропозицій депутатки Варти все ж таки не набрали достатньо голосів у залі, але на їхнє обговорення витратили декілька годин. Зрештою, у бюджетний загашник сьогодні все ж перекинули майже 15 мільйонів гривень, які мали витратити на судові витрати міської ради. До одного кварталу скоротили фінансування Інституту міста. Із боями відстояли фінансування благоустрою районів і міських парків, а також проведення архітектурних конкурсів. Окрема суперечка в Наталії Шелестак із Андрієм Садовим почалася через фінансування заходів до вшанування митрополита Андрея Шептицького. Голова бюджетної комісії пропонувала радикально скоротити видатки на ці заходи, поки не буде детальної програми. Мер відповів, що Шептицький – це святе, і тому його чіпати не можна. До голосування щодо стрічки по Андрію Шептицькому поставити мою пропозицію, як мою пропозицію, а не озвученою вами. Тому прошу ще раз проголосувати так, як озвучу я, будь ласка, без вашої інтерпретації.
Ми про це проголосували. Ми можемо повернутися? Ні. А чому ні? Давайте не будемо Шептицького рухати. Ну ви мою правку не ставили на голосування. Я поставив вашу правку ні, на голосування. Ви її перекрутили. Пропозиції суттєво скоротити видатки сьогодні лунали і щодо культури. Йшлося про книговидання, де з передбаченого мільйона голова бюджетної комісії пропонувала виділити лише 100 тисяч гривень. Подібні ідеї прозвучали і щодо інших мистецьких заходів. І тоді вже навіть голові найбільшої фракції ЄС Петрові Адамику довелося звертатися до фінансистки Наталії Шелестак із проханням «Не треба лізти у культуру». Депутати, які займаються культурною політикою, також були стривожені бажанням колеги обрізати видатки навіть на книги і на виставки. У залі аж відбувся діалог, де мер Львова пояснив, чому такі ідеї взагалі виникають під час бюджетної сесії. Садовий пояснив, що деякі депутати хочуть поставити чиновників та інших колег у становище принижених прохачів. Ми лишаємо на стрічках по 100 тисяч і кидаємо назад 300-600 тисяч до перерозподілу, щоб що? Щоб що з'ясувати? Поясніть мені. Неправильно складений бюджетний запит, немає деталізації. Яка деталізація має бути по програмі на 390 тисяч, аби залишати 100 і потім запускати на нове коло ось ці погодження? От в чому проблема? Немає приросту суми наших програм по культурі, такі самі, як були минулого року. Нічого не змінилось взагалі. Ходити дякую. Потім просити, принижуватися. Ну от, власне, для кого це? Ну, все ж таки, бюджет прийняли, і це дуже добре. А окрім бюджетних питань у кулуарах, ратуші обговорювали сьогодні відголоски скандалу, який виник у Кракові під час візиту львівських депутатів. Ще на початку грудня польське королівське місто із робочою поїздкою відвідали троє членів фракції Європейської солідарності – Петро Адамик, Роман Грицевич, Євген Кузик і депутат Варти Валерій Веремчук. У присутності українського консула вони зустрілися із колегами-депутатами із Кракова. І там, під час неформального спілкування, виник інцидент, після якого депутатка Аліція Щепанська звинуватила заступника секретаря міської ради Кракова Славоміра П'ятшика у схилянні до сексу із одним із львівських депутатів. Про цей випадок написала навіть головна газета Польщі «Виборча». Цитую, П'ятшик спочатку натякнув, що депутатка оплачує послуги з ремонту натурою, а потім публічно під час спільної зустрічі заохочував жінку до статевих стосунків з одним із львівських депутатів. Славомір П'ятшик вже публічно попросив вибачення у депутатки Щепанської, але його все одно відсторонили від роботи, а наші львівські депутати кажуть, що вони жодної вини у скандалі цьому не відчувають і не може бути, бо, мовляв, депутатка Щепанська просто дуже така принципова феміністка. Це є все неправда, бо річ в тому, що це є, то поляки між собою щось не порозумілися, я думаю, голова нашої делегації все пояснює. Політик один польський звинуватила другого політика польського в тому, що в них вже були перед тим якісь такого подібного плану інциденти, але це вже їх перевершило. Тобто вони десь, може, палили сигарети, між собою поговорили, та пані дві ночі переспала, в понеділок накатала на нього заяву. Ну, враховуючи, що вона закон не знає, як бувша поліціянтка, і ще плюс вона така, ну, феміністка, така, ну, як сказати, дуже принципова. Да? Ну, я одне тішуся, що коли ми ще два місяці назад тут їх приймали, я теж з ними один раз вечеряв, один раз обідав, все пройшло знову ж таки в теплій, дружній, милій атмосфері. Тому нас там просто, от, знаєте, чи то вони шубу вкрали, чи то в них шубу вкрали, але так на всякий випадок. Ну, я не надію, що це точно не призведе ні до яких наслідків в сенсі контактів між Краковом і Львовом. А головна новина дня для всієї країни – це підозра у державній зраді для Петра Порошенка. Ще з минулих виборів прийнято вважати, що найбільше прихильників Європейської солідарності мешкає на заході України і, зокрема, на Львівщині. Тож кримінальне переслідування колишнього президента для багатьох львів'ян стало прикрою несподіванкою. Хоча саме цього і варто було чекати після ситуації у п'ятницю, коли Порошенко спішно утікав у своєму мерседесі від ДБРівців, бо вони намагалися вручити йому повістку на допит.
Теперішня ситуація значно серйозніша за попередні виклики Порошенка на допити через, наприклад, картини, придбані у сумнівний спосіб, чи через плівки Деркача. Підозри про те, що колишній президент може бути причетним до вугільних схем, які тягнуться з окупованих територій Донбасу, виникли ще після публікації плівок Медведчука. Тепер ці припущення перетворилися вже на офіційну підозру у державній зраді і сприяння терористичним організаціям. У ДБР вважають, що Порошенко діяв у змові з групою осіб і, зокрема, з посадовцями Росії. А наслідком стала закупівля вугілля у сепаратистів на 1,5 мільярда гривень. Про те, як на окуповану територію возили готівку за вугілля, журналісти вже детально розповідали. Звісно, що у стані європейської солідарності зараз панує неабияке напруження, яке межує з істерикою. Поки політичні консультанти вигадують формулювання для телевізійних ефірів, вже з'явилися перші реакції заступника Порошенка по партії Олега Синютки та інших депутатів. Там нічого несподіваного нема. Звісно, всі звинувачують президента Зеленського у співпраці з Кремлем і кажуть, що це Путін наказав посадити Петра Порошенка. Мета Зеленського – не успішна заможна країна, а усунення та дискредитація Порошенка. Він відверто заграє з Кремлем та грає на руку Путіну. Адже підозра Порошенко є умовою Путіна для зустрічі з Зеленським. І ці алогічні дії стають дуже логічними і зрозумілими, якщо держава, яка їх інкримінує – Московська Федерація, так звана терористична організація для неї – Збройні Сили України. То на кого працюєте, товариш Вова? Ну, подібні заяви розраховані хіба що на невеликовних порохоботів, які і так не вийшли із біполярної матриці, якщо не Порошенко, то Путін. У Володимира Зеленського, звісно ж, своя, зовсім інша логіка у цій ситуації. Ця справа цілковито вписується в його стратегію війни проти олігархів, серед яких саме Порошенко є найбільш гучним і відкритим опонентом чинного президента. Чи підвищить це кримінальне переслідування рівень підтримки Петра Порошенка серед українців? У нас нібито народ шкодує гнаних і беззахисних і співчуває їм. Однак у випадку лідера Європейської солідарності співчуття може виникнути лише у його відданих виборців. А більшість українців все ж відчувають до Порошенка відверту антипатію, ну або ж байдужість. І поки що невідомо, чи наважиться сам Петро Олексійович вступити із режимом у відкритий двобій, приїхати до України, опинитися у залі суду, а далі, можливо, під домашнім арештом чи навіть у СІЗО. Поки що Порошенко перебуває за кордоном, де він нібито має низку важливих зустрічей. А його оточення вже натякає, що їхній гетьман не збирається повертатися тоді, коли цього захоче ДБР чи Зеленський. Він збирається відпочивати із сім'єю, однак питання – де саме? В Туреччині, в Іспанії, в Лондоні чи, може, на Мальдівах? Яка іронія долі? Спочатку ти регочеш у залі на виступі вечірнього кварталу, потім стаєш президентом, а ще декілька років минає, і ти вже тікаєш від підозри у державній зраді, яку нібито наказав вручити колишній комедіант, який тебе колись веселив на корпоративах. А сьогодні він вже є президентом держави. Все ж таки, ми живемо у дивовижні часи і в неймовірній країні. Ось із таких подій розпочався новий тиждень у Львові і у всій країні. Ми зустрінемося вже завтра в цій студії. Ви дивилися «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.